скільки в нас по часу, чи я маю ще якийсь час, щоб пограти? Минут 15 точно. О, перфект. 15-11. Окей. Наступна пісня буде називатись «Люди їдять людей». Я, на жаль, загубив свій слайдер, і тому будемо грати без слайдера. Але це не принципово, бо слайдером я тут граю абсолютно єрість, і це тільки заважає вам розуміти, що ж це за ноти насправді звучать. З'являється купа додаткових. Ну, але... будемо викручуватись з тим, що є. Люди їдять людей. Роздовбав молотком голови двох малих, забиваю на все і вікно забиваю дошками. Полетіли у черево левіофанове. Персональна страховка і соцзабезпечення. Ми не дзвонимо сарам, ми не клич лікарів. Люди їдять людей. Перекрили проїзд, припинили програм передачу. Пробачають усім просто так кредитні історії. Континенти на атласі стали трупними плямами. Не хаблять у тролейбусах, пише кондуктори. 100% розпродаж у всіх супермаркетах. Люди їдять людей.